Українське товариство сліпих святкує свій день народження. Сьогодні спільноті виповнюється 84. Весь цей час Всеукраїнська добровільна громадська організація інвалідів позору забезпечувала роботою, медичною допомогою та соціальним захистом незрячих. А львівський осередок працює чи не найактивніше. Як же члени спілки святкують річницю організації, знають наші журналісти. Тетяна виготовляє справжні шедеври з бісеру. Вона вправно працює з голкою і навіть іншим допомагає в цьому ремеслі. Жінка розповідає, як пристосовує себе та інших до роботи. Колір бісеру незряча майстриня впізнає по коробці. Наприклад, чорний висока, бортик білий низький, тобто різні мусять коробочки для незрячих людей. Ми розсипаємо їх і розказуємо, в якому порядку вони є. У цих роботах все зі смаком, вишукано та без помилок. На святкуванні річниці створення спілки сліпих кожен показав свій талант. У цьому колективі незрячі поети видрукували свої збірки, спортсмени підкорили вершини, безробітні приступили до праці. Однак з працевлаштуванням було не все так легко. На превеликий жаль, цим напрямком ми аж надто похвалитися не можемо, тому що, ну, скажімо так, держава не мотивує працедавця працевлаштовувати людей з інвалідністю, особливо з інвалідністю за зором. Протягом року ми працевлаштовуємо в межах області в районі 10-15 людей. Привітати незрячих прийшли діти. Вони подарували їм танці та пісні. Незрячі люди – це ті люди, які потребують таких урочистих подій. Це люди, які займаються музикою, творчістю, бісером так само. Це люди, які хочуть, щоб їх чули і хочуть чути інших. І, ну, насправді, незрячі люди, вони більш чутливі до музики і сприймають набагато краще, підтримують оплесками. Проблемою незрячих у Львові займаються досить активно. Для них встановили тактильну плитку, спеціальне озвучення на світлофорах. Та не у всіх районах міста є таке обладнання. Зараз місцевий осередок спілки сліпих планує створити у своєму центрі кімнату реабілітації. Івана Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут.